Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте найперше вітати усіх вас із днем народження Івана Предтечі, з вашим престольним святом. Святом всіх поздравляю! Ми вшановуємо сьогодні одного із найбільших пророків. Вшановуємо сьогодні людину, яка сподобалася хрестити самого Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Найбільшим стимулом для кожної віруючої людини є слова, євангельські слова, слова Спасителя: хто не хреститься від води і духа, не може ввійти в Царство Небесне. Це та умова, яка дає людині можливість вірити і бути переконаним, що в неї є перспектива майбутнього. Про майбутнє людина завжди думає і завжди пам'ятає, якими б земними справами вона не була обтяжена. Скажіть, хто із нас не думає про майбутнє? Нема таких. Мінімум, якщо ти про це не думаєш, внуки тобі нагадають. Вони нагадають, що в тебе є сенс життя. В тебе є заради кого, для кого, во ім'я чого це зробити. Але не тільки діти, це живий такий стимулятор думання про майбутнє. Внутрішнє ми маємо оцю потребу майбутнього, тому що ми з вами створені по образу і подобі Божої. Сопричасники вічності. А вічність не передбачає тимчасовість і сьогоднішність. Вічність уже передбачає перспективу. І ця перспектива переводиться навіть в любих життєвих випадках. Із вашого краю, як приклад, я колись почув цю історію і вам переповім, але це, можна сказати, ви сказали. Одна із ваших землячок тільки з'явилася можливість отримати біопаспорта, по них зручніше їздити за кордон. Вона вирішила, що їй також треба біопаспорт. Нормальний життєвий процес. Але її 85 років. Якщо молода людина говорить, що їй потрібен біопаспорт, бо вона їде за кордон, чи подорожує, чи на заробітки, чи ще щось подібне, зрозуміло. Людині 85 років питання, але вона має право, хоче, і цього позбавити не може. Но більше того, в процесі черги вона працювала локтями, бо їй треба швидко цей біопаспорт. І оця приймаюча сторона з тих працівників каже: жіночко, ну може трошки почекайте, молоді, от зараз вони виїжджають, ну їм треба в першу чергу, воно вам вже ж так не так горить. Вона: ні, мені треба. І вирішив запитати, а для чого вам треба цей паспорт, то так прямо сьогодні на сьогодні. Геніальна відповідь. На перспективу. Це неумирущий дух, це дух натхнення, і локтями стоїть, добувається свого, їй потрібен біопаспорт на перспективу, і 85 років, не знаю, може в неї там коханий чоловік за кордоном, чи щось, але чогось їй треба на якусь перспективу. Ну вона хоче, головне, що це ось це думання про майбутнє. Вона ж не говорить сьогодні, або як інколи каже, а що мені, аби моїм дітям, а що мені, на що мені, а і так далі, і так далі, і так далі. Неправильний підхід. Будьте такі, як ваша землячка. Навіть якщо в 90 років, локтями працюємо на перспективу. Оце називається людина, дає можливість виразитися оцій закладеній вічності, оцього богоподібнення, з якого ми з вами складаємо.
Бо все оце духовне виражається в матеріальному, фізичному. Оцей наш внутрішній світ, яким ми бачимо його, ми його хочемо бачити в натуральному образі. Якщо ми говоримо про Царство Небесне, ми говоримо про храм. І цей храм, який 30 років, як збудували. Тому що мені сказали, я перший архієрей за 30 років, який приїхав на вашу парафію. Ну, зауважте, я сам напросився. Тому що я вас, ця жіночка, я не знаю, може це хтось із вас тут в храмі стоящих, можливо, але ні. Я кажу, я хочу побачити цих людей, які в 85 локтем всіх порозпихала і на перспективу. У нас же ж обично, знаєте, християнин не християнин, а він такий 20 років вже старий. А це 85 на перспективу. Кажу, хочу їхати цих людей. Це десь з ваших країв, я вже не уточняв, з якого села, з якої парафії, але дух який людей. Це ж вона не просто сама сказала, вона передала настрій сусідів, родини, кумів, сватів і когось там, когось, когось іншого. Значить, і вони так думають. Тож локтями працюють. Тож на перспективу. І не збирається вмирати в 85. На перспективу. Його ж треба змусити того паспорта. Значить, це ж обирається. Він його мінімум на 20 років дають. І поміняти ж однозначно. Оце справжній друг християнина, який живе. Який думає про майбутнє. Про майбутнє тут земного життя. Про майбутнє Царства Небесного, про майбутнє його християнської родини, про майбутнє його дітей, внуків і взагалі про майбутнє України. Оце жива людина, людина, яка говорить і думає про майбутнє. Але хто не хреститься від води і духа, хто не хреститься, хто не вірує, він не вірить в майбутнє. Що б він не робив, все одно це буде тимчасове. Хтось думає, я зроблю матеріальний статок і вистачить. Нічого не вистачить. Ти думаєш і збираєш тимчасове. Але тимчасове – це само собою зрозумілі речі, їх треба збирати. Бо їх треба вже й сьогодні. Але ще треба думати про майбутнє. Про майбутнє твоє, твоїх дітей, твоєї батьківщини, твоєї душі. Що там, що після того. І згідно яких правил живучи, ти можеш отримати ось це майбутнє. Посіяне нами сьогодення – це результат нашої надмірної приземленості. Надмірної приземленості. Тому що людина духовна завжди буде голову піднімати доверху і завжди буде прагнути про майбутнє, думати про це, хотіти цього, жити цими правилами. А людина, яка не думає про майбутнє, вона буде говорити про щось земне, просте, зрозуміле. І її теж ж не осудиш. Але вона говорить від те, що стосується сходу і заходу сонця. Те, що на протязі дня. Але християнин так не може думати. Християнин так не може думати, тому що він образ і подобіє Боже. Він створений по любові Божій. Він живе в любові Божій. Він живе, тому що він живе разом з Богом. І він не може говорити лише про земні речі. Про земні речі він може говорити лише 6 днів. Але сьомий день – Господу Богу твоєму. Оцей сьомий день – це день, коли ти думаєш про майбутнє, день, коли ти зорієнтовуєшся, чи туди, куди треба, пішов, а може ти блукаєш, а може ти взагалі по колу ходиш, а вважаєш, що це якийсь рух вперед. Це ходіння по колу. А християнин живе закликом церкви «До неба піднесімо серця». Ось там. Там те, до чого ми прагнемо. Те, до чого ми хочемо. Хочемо досягнути. Хочемо досягнути Царства Небесного. І Іван Предтеча говорив, я вам говорю про земне, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Але за мною йде сильніший, який вас буде хрестити Духом Святим, якому я недостойний розв'язати взуття, сильніший іде за мною, то треба думати багато і про земне, але сильніше треба думати про духовне,
про вічне, про речі, які ми базуємо на понятті любов. А любов це не дай. Любов це на. Бог полюбив світ, віддав сина єдинородного. Любиш – даєш. Любиш внука – пенсію віддасиш обов'язково. Навіть якщо їй не хватило, пообіцяєш, що з другої віддасиш. Це чому любиш? Ну не любив би – не обіцяв. Ні, ну обіцяв би, може, обіцяв, але не дав би точно. Але любиш, тому любиш – це на, а не, люби, а не дай. Зовсім інше поняття, зовсім інші речі. І ці речі Церква Христова наголошує, не весь час нам нагадує, ось на яких засадах треба жити. Треба жити на засадах любові, треба жити на засадах майбутнього, треба жити на засадах руху. Руху на зустріч один одному, руху на зустріч Богу. Ми всі говоримо, ми релігійні. Всі релігійні тут чи ні? Чудово. Тоді що таке релігія? Віра в Бога. Варіантів море. Запам'ятовуйте чітко. Віра – це відновлення зв'язку. Просто звучить. Віра – це відновлення зв'язку. Тепер питання, кого з ким? Людини з Богом і людини з людиною відновлення зв'язку. Якщо ти релігійний, то по відношенню людини до людини. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Пішов Христ, ну наступив на ногу чи щось сказав, вибач, і помирилися. Відновлення зв'язку. Не вистачає слів, поставив бутилку, точно помирилися. Але це відновлення зв'язку. Тому що це твоя пожертва, це ти приніс. Я не в означенні якості продукту. Можна цукерка дати, можна шоколадку дати. Ну, кожен на своєму квасою можна поділитися. Ну, ще щось приклад приведіть. Хто на основі чого? Хто що любить? Але по-любому це відновлення зв'язку. Відновлення, звичайно, зв'язку людини з Богом. Найважливіше. Ми не посварені з Богом, ми просто від Нього відійшли. Бо були б з ним, були б в раю. А якщо вийшли з раю, хочеться повернутися. Райських умов хочеться. Тому кажемо, щастя, здоров'я. Як в раю. Здоровий, не хворієш і щасливий. А щастя – піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. Оце найбільше, до чого ми прагнемо. Бути щасливими, бути здоровими, а для того треба бути релігійними. Постійно відновлювати зв'язок. Постійно зв'язок відновлювати з Богом. Оцей сьомий день, про який ми говоримо, ми відновлюємо зв'язок. Але можна сказати, сьогодні ж не сьомий день, сьогодні четвертий. П'ятниця сьогодні, четвертий. Орієнтується чудово. Ну ти не п'ятий ж день, не сьомий. А чому ми в храмі? Я розумію, прийшли подивитися на мене, це однозначно. Ще ж якась є причина. Свято Притечі, престольне свято, давно не бачились, привід є. Але найважливіше, скажи, хто твій друг, я скажу, ми сьогодні прийшли до друга на день народження. Іван Притеча – наш друг. Це наш друг. І це не бахвальне слово. Згадуємо слова Євангеліста Івана Богослова. Не називаю вас тепер уже рабами, називаю друзями. Великий четвер, дуже часто, багато євангельських висловів є. Не рабами вас не називаю, друзями, тому що раб не знає, що робить господар. Я вам наперед розказую. Ми прийшли до друга на день народження. Іван Притеча друг. Ми звертаємося, кажуть, слухай, Іван Притеча, збігай туди, щось скажи. Тут щось, якісь є питання. Чи Василій Великий, чи ще когось. Ну, друзі, вони не дистанціюються від нас. Це близькі. Чому близькі? Був би далекий, не цілував би ікони, а близький. Близького ж цілуєш. Цілуєш. Ікону цілуємо. Цілуємо. Значить, близький, рідний, друг. І до друга можна звернутися, щоб до Бога звернувся, щось попросив. І якщо ти шануєш другого день народження, то друг пам'ятає про тебе. Ти пам'ятаєш про друга, друг пам'ятає про тебе. Тому оцей поклик
і бажання відновити зв'язок з друзями стимулює нас йти не тільки на сьомий день до храму. Ми ж не ходимо кожен сьомий день до когось на день народження. І в піст тихенько йдемо і вітаємо все одно. Піст тихенько все одно святкуємо. Вдруге день народження. Потім піст дотримаємося, але вдруге ювілей. А ще ювілей точно прийдемо святкувати. Тому ми сьогодні вдруге на день народження і будемо ходити до всіх наших друзів на день їхньої пам'яті, на день їхнього народження. І це будуть наші друзі, ось такі, які нас надихають до духовного життя, надихають нас до релігійного життя, надихають нас до вічності і надихають нас в першу чергу поєднати свої думки, поєднати свої вчинки з життям самого Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Тому сьогодні вдруге на день народження, а тим паче в його пам'ять, його честь, названий цей храм. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте мені всі здорові, шануйте своїх друзів, своїх ближніх і шануйте сьогодні. І те, що можна зробити сьогодні, не відкладуйте на завтра. Церква – це живий організм, а не якась просто монументальність, до якої там треба тільки квіти ложити. Бог живий, Бог не в книжці. Бог не в свічці, Бог в серці. А це вираження моєго пошанування. Шаную, дарую квіти. Шаную, ставлю свічку. Шаную, щось роблю. Шаную, кланяюся, підтримую, згадую, заходжу. А це моя шана. Бог живий і приходить до живих людей. І коли думка до тебе приходить, що Бог тебе лишив, то ти, напевно, запитай себе, а може то ти його лишив? Це питання, хто кого лишив. Бог взагалі нікого не лишає. Він про всіх пам'ятає, але є моменти, коли ми користуємось його допомогою, підтримкою пам'ять про нас. Є моменти, коли ми не користуємось. Так ось, коли ми не користуємось, то не винуватий Бог, а винувата людина. Це подібно тому життєпису, коли один із подорожуючих каже: «Господи, я знаю, що ти любиш мене, але коли мені було добре, то ти казав, що ти зі мною. А коли мені стало погано, то де ти був?» Він каже: «Давай, я покажу твою життєву дорогу». І показують пустель, показують дві такі стежечки, видно, що двоє йдуть по пустелі. І тут річка. Тільки один перейшов через річку. Він каже: «Боже, ти бачиш? От по пустелю ти добре зі мною йшов, а річка тебе нема». Він каже: «Почекай, ти помиляєшся, це я тебе на руках той момент ніс, через річку. А то, що ти сидів у мене на руках і боявся течії річки, то питання до тебе, а не питання до мене і не питання до течії. Я тебе на руках ніс». Так ось Бог любить завжди з нами, і нам треба відкрити і підняти до неба серця, відчуємо. Тому блаженні чисті серця, бо ти Бога побачиш. Блаженні чисті серця, бо ти Бога побачиш. Якщо маєш чисте серце, то ти бачиш опікунство Боже над тобою. Якщо ти його не бачиш, чисть серце. Очищай. Як? Молитвою, постом. Оце дві речі, які починати з них треба. Це не аксіома вирішення про питання, а починай молитвою і постом. Чому ми наголошуємо на це? Бо як каже Ісус Христос до апостолів: «Ми не могли оздоровити ось цього чоловіка». А як ти його оздоровив? Рід цей, тобто диявол, виганяється постом і молитвою. Якщо це виганяється, то з протилежної сторони це можна навернути. Себе можна... Тоді ми себе ставимо в це положення, постом і молитви можемо наблизитися. Якщо через постом і молитви можемо від одного відмовитися, то до другого наблизитися. Все дуже просто. Все взагалі геніальне, просте. Не розумієте розумом, сприймайте серце. Хай ваше серце буде чисте, воно завжди бачить Бога. Хай ваше серце буде чисте, побачить у ближньому людину, яку ти любиш, а не просто сусіда, кума, свата чи ще когось.
Хай ваше серце буде чисте, тому що воно дасть можливість відчувати щасливість сьогоднішнього дня. Хай цей день буде для вас щасливим, теплим, в тому числі, врожайним. І не бійтеся москалів, вони далеко, вони сюди не прийдуть. Можете не хвилюватися, спокійно. Ми вже тут таку маємо оборону, що тут мінімум у нас є бойові комарі, покусають всіх. Хвилюватися за це не можна. Я закликаю на всіх вас Боже благословення і скажу вам до наступних приємних духовних молитовних з вами зустрічей в тому храмі, в тому числі біля паспортного стола, де ви будете працювати локтями. Боріться локтями за дорогу до Царства Небесного. Слава Ісусу Христу! Амінь!